Субота, 30 січня в Україні. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко, і сьогодні ми говоритимемо про таке. Відтепер ім'я льотчика Василя Нікіфорова, який загинув у зоні АТО, носитиме 299-та бригада тактичної авіації. Чутки довкола субсидій розвінчували під час брифінгу Департаменту соцзахисту. Підсумки 2015-го та про плани на 2016-й. Україну з ароматом книги запрошує Миколаївська обласна бібліотека імені Віктора Лягіна. 299-та бригада тактичної авіації, що базується під Миколаєвом, отримала звання славетного льотчика Василя Нікіфорова. Досвідчений пілот пішов з життя у березні 2015-го. До цього 2 роки виконував бойові вильоти до зони АТО. Сьогодні військовослужбовці та рідні вшанували героя. Дружина Василя Нікіфорова, пані Ольга, зі сльозами на очах згадує про чоловіка. За 40 років подружнього життя вона вже призвичайлась до постійних переїздів та відряджень. Каже, він не міг і дня прожити без літаків. Особливо пишався своїми учнями. К молодим льотчикам, авіаторам, він відносився взагалі з отеческою любов'ю. Він настільки їх любив, уважав як личність, і коли молодий льотчик вилітав, його просто переповняла гордість. З перших днів конфлікту на Донбасі Василь Нікіфоров брав на себе виконання найскладніших бойових завдань. Адже за плечима досвідченого льотчика понад 4 тисячі годин роботи в небі. В зоні АТО він не раз під ворожими прицілами виносив з поля бою поранених хлопців та мав сотні вильотів для повітряної розвідки. Ця бригада приймала і на своїх плечах винесла майже весь тягар, починаючи з першого дня антитерористичної операції. Василь Семенович так само з перших днів. Тому символічно, що той, хто керував, і ті, хто виконував, пам'ятають про свого керівника. Сотні учнів славетного льотчика і надалі будуть продовжувати справу свого наставника та боронитимуть повітряні простори України. Це ще одна з рівнів оцінки роботи особового складу бригади, який з честю виборов це ім'я, зараз з честю його отримав з почестями. Я думаю, що ми з честю будемо нести це високе ім'я такого славного льотчика. Найближчим часом колеги та друзі клопотатимуть про присвоєння льотчику звання Герой України. Для нас воно залишається і буде, і є героєм, героєм нашої України, який посвятив всю свою життя цій країні. З понеділка військові льотчики 299-ї бригади тактичної авіації імені генерала-лейтенанта Василя Нікіфорова розпочнуть перші в цьому році тренувальні польоти. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нововведення для нотаріусів. Чого очікувати від змін у законі про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців, розповіли у Головному управлінні юстиції у Миколаївській області. Закон, що вступив у дію в грудні минулого року, спрямований на скасування централізованої реєстрації. Відтепер такі повноваження надаються нотаріусам, акредитованим юридичним особам публічного права та органам місцевого самоврядування. Також нововведення дозволяє здійснити процес державної реєстрації нерухомого майна за пришвидшеною процедурою протягом 1-2 діб або навіть 2 годин за спеціальними підвищеними тарифами. На відміну від минулих років, новий закон надає можливість оскаржити реєстраційні рішення у Міністерстві юстиції України. З 1 лютого в Головному територіальному управлінні юстиції буде створена комісія, яка розглядатиме оскарження рішень реєстраторів. В разі, якщо людина не задоволена рішенням реєстратора, хто б не виступав в даному випадку, чи це нотаріус, чи це суб'єкт підприємства публічного права, чи це працівник органу місцевого самоврядування або ради адміністрації, він напише письмово мотивовану скаргу на рішення. Комісія відповідно до цієї скарги перевіряє інформацію, що міститься в електронному реєстрі, ці скановані документи, за результатом яких може бути постановлено 2 рішення: або задовольнити скаргу заявника, або відмовити в задоволенні. Перекрили трамвай. Чому громадський транспорт не зміг зрушити з місця кілька годин, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. На перехресті вулиць Московська та Потьомкінська через неправильно припарковану автівку рух трамваю номер 3 був паралізований майже на 2 години. 50 метрів не доїхала до остановки Совєтська, стоїть автомобіль, який мішає, я не можу проїхати, я його зацеплю. Стоїть на пути слідування.
Все, вызвала отдел безопасности, вызвала милицию. Стоим, ждем. Пасажири скаржаться. Така ситуація на цьому місці виникає вже втретє за тиждень. Люди потом вышли, начали машину вот как-то пинать, там, чтобы сигнализация сработала, но она не срабатывала, потом начали толкать ее. Немножко протолкнули, трамвай пытался проехать. Но он так потом назад сдал, потому что не мог проехать. Ну, думали, что поцарапают, но потом полиция приехала. Мы дожидаемся водителя, составляем административные материалы, все, водитель свободен и все свободны. Поліцейські констатують, порушнику загрожує лише штраф у розмірі 500 гривень. За неофіційними даними, машина належить сину депутата Миколаївської міської ради Олега Богомаза, який протягом кількох годин так і не з'явився на місці пригоди. Наталія Рогозіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Субсидії для населення. Брифінг із соціальних питань відбувся в облдержадміністрації. Чи варто оформлювати субсидії, чи не прийдеться потім повертати ці гроші, дізнавались наші журналісти. Субсидії на комунальні послуги в Україні не новина. Та масштабного попиту цей вид допомоги від держави набув 2015-го. За минулий рік нею скористалися майже 140 тисяч сімей Миколаївщини. Оформила її і пенсіонерка Марія Майстренко, яка живе у приватному будинку. Жінка отримує пенсію трохи більше 1600 гривень. Субсидію пенсіонерка називає справжнім порятунком, адже в холоди плата за газ становить близько 1400 гривень на місяць. Зараз Марія Іванівна сплачує близько 300 гривень. Та не всі знайомі Марії Іванівни розділяють позитивні думки щодо субсидії. Сусідка не оформила субсидію, говорить, друг дочка коли-то буде мою хату продавати і заставить повернути субсидію. Ну такі от ходять розмови. Ну, я, якщо буде так, хай буде так. У департаменті соціального захисту спростовують подібні чутки. Там є чітко зазначені пункти, в яких говориться, що субсидія є безповоротною і отримання не пов'язане і не тягне за собою зміну форми власності житла. Тобто кожна людина, яка отримує субсидію, одразу має цю інформацію, що жодної загрози майновим правам не існує. Субсидії можуть скасувати лише у випадку зміни складу родини або придбання покупки на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Коли призначалася вперше субсидія, видається повідомлення, там термін є на рік, там з листопада по листопад. А всі інші повідомлення, які отримує людина, це вже перерахунок автоматично, який проводиться. Наприклад, в зв'язку з початком опалювального сезону, в зв'язку з закінченням опалювального сезону, в зв'язку з новим призначенням на слідуючий рік. Марія Майстранко ще досі не отримала документи на підтвердження субсидії. Про розмір своєї компенсації дізнається з розрахункових квитанцій. У департаменті соціального захисту відсутність документів виправдовують великою кількістю роботи. Звичайно, було дуже велике навантаження на працівників органів соціального захисту. У нас не змінилася штатна чисельність, ми залишилися в такому ж складі. Я дуже просила б тих людей звертатися на телефон 24-02-96. І зразу ж питання буде вирішено. Програма призначення субсидій для громадян триває. Чиновники нагадують, що правильно та ретельно оформлені документи прискорять процес її отримання. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Свято в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. 150 уже колишніх студентів отримали дипломи магістрів. Чи легко було у навчанні та про що мріють новоспечені філологи – дивіться далі. Копітка робота з підручниками, безліч конспектів та зошитів, неспокійні ночі перед іспитами. Тепер вже магістр філології Катерина Щербань з іронією згадує студентські роки. Втім, дівчина вдячна рідній «Альма-Матер» за цей період. Було багато перепон, студентські роки, сесії, екзамени, все було не так легко, але вже сьогодні червоний диплом мене чекає. Сподіваюсь, що подальша кар'єра буде успішною. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського – один із найстаріших вищих навчальних закладів на півдні України. Він заснований у 1913 році як учительський інститут. За цей час випустив тисячі фахівців. Я благодарен дуже нашому університету, Миколаївському національному університету імені Василя Олександровича Сухомлинського за ті знання, які він мені дав, за ті можливості, які у мене з'являться в скорому майбутньому. Університет проводить підготовку бакалаврів, спеціалістів, магістрів, наукових кадрів, здійснює перепідготовку педагогічних працівників, діє магістратура та аспірантура.
Сьогодні у нас визначна подія. Ми стали магістрантами, отримали свої дипломи. Ось вони. У нас дипломи нового зразка, і ми цим дуже пишаємося. Я хотів би побажати своїй дочці успіхів в дальнішому, і в роботі, далі в учобі може бути ще одна освіта вища в цьому ж закладі, бо дуже вдячен цьому закладу, дуже гарний заклад. Цього року вперше випускники отримали дипломи та додатки європейського зразка. Це дасть можливість вільно відчувати себе на українському та світовому ринку праці. Це вже ті діти, які вже мають свої наукові здобутки. Це діти, які вже мають відповідні наукові публікації. Це діти, які пройшли наукову практику, які провели відповідні дослідження, які оформили магістерські роботи, в яких обов'язково існує дослідницький експеримент, і обов'язково вони перевірили свої результати уже на практиці. Головним напрямом науково-технічної діяльності університету є фундаментальні та прикладні дослідження в галузі природничих, гуманітарних, психолого-педагогічних, соціально-економічних наук. Наукові дослідження проводяться спільно з провідними установами країни. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зміни в податковому законодавстві, які набули чинності з 1 січня цього року. Про це говорили під час брифінгу в Державній податковій інспекції Центрального району Миколаєва. Одна із суттєвих змін стосується єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Його зменшено із 40 до 22%. І змінилася ставка подоходного налогу. Тобто була диференцірована, при там небольших зарплатах, по-моєму, до 12 тисяч вона була 15%. Свише була 20%. Зараз єдина ставка 18%. Певні зміни торкнулися платників єдиного податку. Зростання ставки відбулось в третій і четвертій групі. Третю також зберегли не лише для фізичних, а й для юридичних осіб. Але в цій групі дозволений дохід зменшено до 5 мільйонів гривень. Відбулись також зміни, які стосуються фізичних осіб-підприємців і звичайних громадян, власників транспорту і нерухомості. В прошлом году было, если автомобиль с объемом более 3 литров и не старше 5 лет, сумма налога составляла 25 тысяч гривен для владельцев таких автомобилей. Сейчас изменения следующие, что осталось до 5 лет, если автомобиль, да, вне зависимости от объема двигателя, но его среднерыночная стоимость должна быть больше 1 миллиона 33 500 гривен. Методика розрахунку середньоринкової вартості розміщена на сайті Мінекономіки, і кожен власник авто зможе порахувати, скільки коштує його транспортний засіб. Відповідно до законодавства, ставку податку на нерухомість збільшено до 3%. Її розмір встановлюється окремо місцевими радами. Якщо дом або квартира, да, квартира більше 300 метрів, а дом більше 500 метрів, то також додатково к вот этому налогу 3%, например, или там 2%, сколько горсовет примет, еще 25 тысяч гривен люди должны платить владельцы такой недвижимости. Пільги залишились без змін. Квартири до 60 квадратних метрів і будинки до 120 квадратів не оподатковуються. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Людина на всі часи під такою назвою в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір пам'яті Емілія Январьова. Зустріч присвячена 85-річчю від дня народження відомого миколаївського поета і журналіста. Непересічна особистість, талановитий поет, який понад усе любив свій край і рідний Миколаїв, так говорять про Емілія Январьова. Його називають хранителем історії культури Південного Причорномор'я. На вечір пам'яті прийшли рідні, друзі і шанувальники творчості поета. Лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь переклав твори Емілія Январьова українською мовою і має колекцію видань з його автографами. Для нас він був зразком, еталоном саме професійної поетичної школи. Я хочу сказати, що, звичайно, його «Зоряний час» – це книга вибраного «Орійський причал», яке вийшло в Дніпрі київському, де виходили тільки вибрані книги. І книга документів, яка вже вийшла на порубіжі епох. Емілій Январьов народився 30 січня 1931 року. Рідний край надихав його на написання прекрасних віршів про місто і його жителів. Його вірші публікувались у збірниках, альманахах і журналах. Перша збірка «Переправа» вийшла в 1967 році. Протягом багатьох років поет займався педагогічною діяльністю.
Это настолько масштабная личность в нашем городе, что мы этого, может быть, еще до конца и не осознали. Он как-то умел приближать к себе, выделять из огромного количества вообще любителей тех, в ком он замечал Божью искру. Еміль Январьов – автор 17 книг, один із співавторів Миколаївського літературно-художнього альманаху «Письмена». З Борисом Аровим створив сценарії документальних фільмів «До свідання кораблі. Незрімий пасажир». У 1999 році удостоєний звання «Почесний громадянин Миколаєва», у 1997-му – «Городянин року». Він був журналістом отчасти, тому що завжди був зв'язаний з газетами, з телевіденням. Но все это было нацелено на одно. Он поддерживал городскую культуру. 1994 року був ведучим телевізійних програм «Поле зрения» та «Ностальгія» на обласному телеканалі. Протягом 10 років він створив їх понад 500. Це була по-справжньому титанічна робота. Крім того, Еміль Январьов був автором рубрики «Журнальний столик» в газеті «Вечірній Миколаїв». На вірші поета миколаївськими композиторами написано багато пісень. У бібліотечному літературному музеї на Потьомкінській представили документальну експозицію, присвячену життю і творчості поета. Фото з сімейного архіву, фондів краєзнавчого музею, приватних зібрань, поетична і публіцистична спадщина. Тетяна Гумена, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Країна з ароматом книги. Творчі здобутки та надбання за 2015 рік перед громадськістю презентувала Миколаївська обласна бібліотека для дітей імені Віктора Лягіна. П'ятикласник Влад – частий гість бібліотеки. Школяр розповів, що любить читати книжки. Юнак захоплюється пригодницькою літературою та віддає перевагу паперовим виданням. Ну, я фентезі можу читати, там, а пригодів і ще екскурсії, як там проводили. Мені подобається Персі Джексон і Гаррі Поттер. Які казкові герої знаходяться у храмі книги та чим живе бібліотека імені Віктора Лягіна, організатори творчого звіту порадили зазирнути до офіційного сайту закладу. У 2015 році сайт книгарні посів друге місце серед дитячих спеціалізованих бібліотек України. Колектив дитячої бібліотеки, вони ставлять нові завдання на 2016 рік. Тут найбільше всього самих таких новітніх технологій. Інновації для цієї бібліотеки не в новинку. Саме на її базі провели міжрегіональний ярмарок бібліотечних інновацій «Бібліокреатив-2015». В нашій області є спеціалізовані бібліотеки для дітей, і ми в практику вели такі комплексні заходи «День обласної бібліотеки», виїжджали в наші райони, в наші сільські бібліотеки, де проводили як для бібліотекарів методичні заняття, так і для читачів якісь ігрові, цікаві, літературні заняття. Шалена бібліотечна мафія ставить багато амбітних цілей на цей рік. 2016-й – ювілейний для книгарні, який виповнюється 95 років. Тому отримання подяк від Міністерства культури України та Національної бібліотеки України для дітей – тільки початок у розвитку закладу. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Українські отамани проти китайських драконів. Боксерський поєдинок між нашими спортсменами та командою з Піднебесної відбудеться сьогодні у Вінниці. 30 січня українські бійці розпочинають виступи у 6-му сезоні Всесвітньої серії боксу 2016. Наступні поєдинки українських отаманів продовжаться у Львові 13 лютого проти алжирських боксерів, а 26 лютого наші спортсмени спробують перемогти кубинців у Кривому Розі. І на цю мить у мене все. Бажаю вам хорошого вечора та приємних вихідних. До зустрічі!